Програма цьогорічного Дня міста була насичена подіями. Окрім концертів місцевих зірок для любителів ручної роботи, окремою локацією став «Сіті-квадрат», де для дітей та дорослих відбулися одразу два майстер-класи – із славутицьких майстринь хендмейду. Так, зокрема, для малечі директорка дитячого бібліотечно-інформаційного центру Наталія Козленко презентувала алгоритм створення ляльки-мотанки. Майстриня є великою шанувальницею народної ляльки. На її рахунку близько сотні полотняних красунь. Жінка, як ніхто знається, на різновидах цієї непростої іграшки, що з давніх часів вважається сакральним оберегом. Назва ляльки пішла від назви процесу виготовлення, а він, до слова, є досить захопливим. Ось і в День міста допитлива малеча із завзяттям та наполегливістю під чітким керівництвом Наталії Козленко, виконуючи вказівки, створила власні вузлові ляльки. В іншому ж куточку арт-простору розмістився майстер-клас квілінгу, кропіткий процес якого демонструвала керівник студії хендмейду для дорослих. Кожен, хто долучився до майстер-класу, власноруч зміг опанувати техніку квілінгу та створити яскраво святкову листівку. Ще однією цікавою локацією стала територія навколо Ризького фонтану, де розташувався маркет-сіті від торгівельної марки «Саша». Славутичани мали можливість познайомитися з товарами місцевого виробництва, приміряти яскраві сукні та наряди, закохатися в них та за бажанням придбати їх для себе. Крім того, за символічну ціну можна було взяти участь у благодійній лотереї, головним призом якої була дитяча вечірня сукня. Кошти, зібрані від продажу лотерейних квитків, передали на розвиток дитячої студії «Аква», керівниця якої провела цікавий майстер-клас виготовлення фламінго для малечі. До слова, фламінго прикрасили фантастичну фотозону, втілену в життя силами Анни Журавель, від охочих сфотографуватися на якій не було відбою. Загалом же чарівні фламінго створили своєрідну атмосферу гавайської вечірки, на якій можна було скуштувати смаколиків та прохолодні напої у умовних міні-барах. А для повноцінного занурення в настрій курортного відпочинку не вистачало лише музики. Та в цілому яскравий вигляд локації припав до душі і малечі, і батькам. А повертаючись до лотереї, зазначимо, що сукню за волею долі виграв хлопчик, чим підняв настрій усім присутнім. Крім того, студія «Аква» підготувала виставку творчих робіт учнів гуртка. Їх малюнки та поробки перетворилися на справжні експонати музею «Просто неба». Загалом же творчий тандем студія «Аква» та торгівельної марки «Саша» став ковтком свіжого повітря для Ризького фонтану і на кілька годин перетворив це місце на осередок сімейного відпочинку.